Документи кандидатів у депутати для участі у позачергових виборах сьогодні подала партія «Батьківщина». У Центральну виборчу комісію їх особисто принесла Юлія Тимошенко. Але сьогодні лідерка більше говорила про перший номер свого списку – Надію Савченко. Документи полоненої здала, переконана, попри непрості обставини, Савченко без проблем зареєструють. Тимошенко заявила, робить все, аби льотчицю звільнили. Також вона нагадала, що вчора Європарламент ухвалив резолюцію, у якій міститься вимога до Володимира Путіна звільнити Надію Савченко. І це лише перший крок. Присутність навіть однієї такої людини в парламенті достатня для того, щоб парламент почав працювати по-іншому. Бо з'являються моральні орієнтири, духовні орієнтири, з'являються мужні люди в парламенті.